високопреподобні отці, преподобні брати і сестри у монашестві, дорогі брати і сестри у Христі. Від щирого серця всіх отців і братів Василіян української провінції. Вітаю отців з тим направду таким прекрасним святом, як святом провінції. Ви собі навіть думали, нас навіть кого немає, то треба буде запровадити. Василіянський чин – це як велика родина. Має 10 провінцій в різних країнах та на різних континентах. Але ви знаєте, є родина велика, але вона є ближче к членів складається, але також і здальше. І скажу вам щиро, для отці і брати якраз з цієї закарпатської провінції, з рідної землі, я їх десь ніколи навіть особисто, я і багато отців, котрі навчалися в Риховицькій семінарії, десь якось не відрізнялися, що це є якісь отці з іншої провінції чи ще щось. Ми якось так були об'єднані. Ми справді є як одна сім'я, як одна найближча родина. І це є направду дуже приємно, що ми так далі і тримаємо ті зв'язки. Це не останній раз до вас ми приїхали, зокрема, я буду пізніше. І дуже щиро дякую отче Андрію і отці, і брати, що ви так якось гостинно нас завжди приймаєте і кличете. Оте, хто так вже і може десь далі є. Одне, що хочу вам якраз цей день побажати в свято провінції, дуже важливу річ, а саме профан. Пам'ятати, бо хто не має пам'яті, той не має майбутнього. Пам'ятати про ваших попередників, сучасників і також, як говориться, вас, котрі творите ту історію провінції. Вам так з того щиро пам'ятати і молитися про отців, котрі жили і діяли під вікою, про отців, отче Андрію, котрі якраз були перед вами, зокрема, в цьому монастирі, зокрема, отець Павло, який багато спричинився, і інші отці, які працюють і надалі. Молитися про єдність і таке взаєморозуміння. Дорогі мої, коли така кількість людей об'єднується в одне, то та спільнота перетворюється у вогняну колесницю. Але коли навіть багато людей, але кожен тягне у свій бік, це перетворюється лебідь, рак і щука. Дорогі мої вам отці, дорогі брати і сестри, у цей святковий день хочу вам побажати всім єдності, миру і шукати того, що об'єднує на многі і благі літа.